Дивіться у фактах. На вимогу українців і за законом президент розпустив парламент. Позачергові вибори відбудуться 26 жовтня. В очікуванні миру за кілька годин у Мінську почнеться засідання у форматі Україна-ЄС. Євразійська трійка не виключають окремої зустрічі Порошенка та Путіна. Наступ на Маріуполь зупинено. Українські вояки біля Новоазовська розбили колону російських найманців із технікою. Звільнений Слов'янський. Ще три райони будь-якої миті можуть залишитися без водопостачання. Напірна башня до зими не доживе. Моє вітання, з вами «Факти». На ІСТВ триває інформаційний ранок. Оперативно про головне. Президент України достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Парламент розпущено, а позачергові вибори відбудуться 26 жовтня. Щоправда, аби вони пройшли чесно і прозоро, ще треба змінити законодавство. Пізно ввечері Петро Порошенко звернувся до народу і пояснив, що розпустив Верховну Раду, враховуючи очікування більшості українців та на дотримання свого слова. Протягом місяця у парламенті не було створено коаліції, це і стало законною підставою для президентського рішення. Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики, бойовиків-сепаратистів. Багато з них не приїздить на свої округи, не буває в лікарнях, не опікується переселенцями, не допомагає відбудовувати міста, які зруйновані терористами. Люди їх не бачать, а декого навіть і бачити не хочуть. Тому ті, кого Донбас обере зараз своїми депутатами, отримують мандат довіри і право представляти регіон в його контактах з центральною владою. Сьогодні ж Петро Порошенко у Мінську, де відкривається саміт Україна-Європейський Союз, Євразійська трійка, до якої входять Росія, Білорусь і Казахстан. Офіційно зустріч вважається консультацією щодо зони вільної торгівлі, угоду про яку наша держава уклала з ЄС і до кінця вересня має ратифікувати. На нинішній зустрічі Київ та Брюссель переконуватимуть Москву, Мінськ і Астану в тому, що Євроасоціація України не зашкодить російській, білоруській та казахській економікам. Водночас говоритимуть і про ситуацію на сході України. Офіційний Київ присутній західних дипломатів обстоюватиме свої пріоритети – досягнення миру і припинення поставок Росії зброї та бойовиків. Очікується, що в Мінську Порошенко та Путін вперше зустрінуться за столом переговорів. Раніше вони бачилися лише на святкуваннях річниці висадки союзників у Нормандії, але прямих перемовин між ними досі не було. Ну, водночас на Донбасі про мир говорити не доводиться. Попри численні атаки бойовиків, наші вояки не здають Іловайськ. Бої, за які вже точаться більше тижня. Зранку з'явилася інформація, що хлопці там потрапили в оточення і чекають допомоги. Ми цю інформацію перевіряємо. Захоплено північну частину Луганська. І за останніми даними зупинено наступ на Маріуполь великої колони найманців, яка напередодні прорвалася з Росії. Бої за схід не припиняються ні на мить. Українські військові взяли в полон 8 десантників поблизу населеного пункту «Зеркальний» на Донеччині. Нині вони дають свідчення. Кажуть, не всі знали, що їх везуть в Україну. Нам нічого не сказали, ми просто їхали, їхали. Знаємо, що ви знаходитесь на території України. Ми, коли заїхали в поселок, вже проїхався танк з українським флагом. От, потім ми вже поняли, почали смотреть, где наши по дороге, вот, и потом по нам огонь произошел, обстрел. Понимаю, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле. Окрім цього, за минулу добу сили АТО знищили майже 250 бойовиків, 2 танки, 8 БМД, 2 гради, 4 автомобілі та гармату. У населеному пункті Родакове наші військові розшукують та ліквідовують бандформування противника. Ті, в свою чергу, обстрілювали наші блокпости поблизу населених пунктів Стила та Грабове. Лінія, контрольована Збройними силами України, зони про
проходить по рубежам Жовте Родаково, Біле Іллія, Мала Ніколаївка, Червона Поляна, Круглик, Успенка, Лутугіно, Георгіївка, Новосвідлука, Хрещевата, а також аеродром Луганськ. Українськими піхотинцями проводяться пошуково-ударні дії в напрямку Комісарівка-Алчевськ. У Луганську та Донецьку чергова ніч під кулями. Бандити знову безжально обстрілювали житлові квартали. Підвали та бомбосховища вщерть заповнені городянами. Луганськ понад 20 діб без світла. Людям бракує харчів, ліків і води. Тим часом українська армія впевнено стоїть на відвойованих у ворога позиціях. За словами наших бійців, цей блокпост поблизу Дебальцевого стратегічний. Сюди не пропустять жодного бандита. В случае прорыва сепаратистов, они пойдут, могут прорвать непосредственно наступление ваших войск и выйти в этом направлении. Наш, поэтому мы здесь стратегически важный объект для того, чтобы они не смогли пройти мимо наших подразделений. Тим часом звичайні українці та волонтери підтримують українську армію і постійно спілкуються з нашими бійцями. Кажуть, окрім провізії, солдату важливі ще й слова підтримки та вдячності. Наверное, не только важно, что мы везем поесть, одеться, из чего стрелять, а важно, что ребят поддерживают, любят, ждут и молятся за них. Ксения Міляєва, Факти, ICTV. Еліта українських військ, морські піхотинці, яких навесні евакуювали з Криму до Миколаєва, готуються до відправки у зону бойових дій на Сході. Вони швидко орієнтуються в складних ситуаціях та чітко взаємодіють у команді, виконують найскладніші завдання. Єдина проблема – їхні підрозділи недоукомплектовані бійцями. Командири вже писали до Міноборони, аби їм дали нових солдатів, але поки все без відповіді. Проти українців на Сході воюють російські десантники. Натомість у Миколаєві не можуть доукомплектувати бригаду морпіхів, яка у березні вийшла з окупованого Криму. Нині тут відпрацьовують способи ведення боїв у місті, бо готуються до відправки на Схід. Ухожу вліво! Ухожу вправо! Ухожу вліво! Ухожу вправо! Морські піхотинці – елітні авангардні війська, які виконують найскладніші бойові завдання. Ці люди швидко орієнтуються в складних ситуаціях та чітко взаємодіють у команді. Тут чекають чоловіків від 24 до 32 років з досвідом служби у спецпідрозділах Збройних сил України. Фізична витривалість, готовність роботи в будь-яких погодних умовах, вміння роботи в команді. Особливу увагу ми звертаємо на особовий склад, який пройшов військову службу, вже має певний досвід. Хто пройшов службу в ВДВ морської піхоти, це, ну, є, як говориться, суперуніверсальний солдат, який способен діяти в будь-яких ситуаціях. І мало того, що він гордиться тільняшкою і беретом, він гордиться приналежністю до цього роду сил. Перший командир українських морпіхів, полковник Володимир Волошин, неодноразово звертався до Міноборони та Генштабу з проханням укомплектувати призовниками батальйони морпіхів у Миколаєві. Але жодної відповіді не отримав. А офіцери, які вийшли з Феодосії, мають величезний військовий досвід. І їм є чого навчити новообранців. Вони виконували і місію і в Косово, в тому числі. Миротворческую. То есть ребята, те, которые сейчас остались в частях, ну, в феодосийском батальоне морской пехоты, способны научить людей и быстро провести боевое слаживание в этих частях. Чого навчаться молоді хлопці у морській піхоті, показують у агітаційному кліпі, який зробили для українських призовників самі піхотинці. Я ніколи не стався, не дам себе зламати. Надіюсь, нанесу тобі ще зовсім немного. Бути лучше не значить вічно побіждати. Заробітна плата морпіхів-контрактників – одна з найбільших в армії. Чорні берети отримують подвійне забезпечення та пільги при вступі у виші. 20-річний киянин Ігор Палюковський другий рік служить за контрактом. Зізнається, стрибки з парашутом, розвідувальна, вогнева, тактична та фізична підготовка загартовують. Я дуже горжусь тим, що я морський піхотинець. Дуже для мене важливо так. От. І я ні в якому разі не жалкую тим, що я служу в морській піхоті. Немає більш мужньої праці, ніж бути військовослужбовцем Збройних сил. А сержант Сергій Руденко – один з небагатьох контрактників з Криму. Залишився вірним батьківщині та присязі, бо коли вирішив служити у морській піхоті, думав не про гроші. Не гроші – це точно. Це бажання бути частиною колективу, бажання бути корисним для своєї держави, бажання бути корисним для свого народу, розвивати себе фізично, розвивати себе морально. Раз, два, чисто.
Українські морські піхотинці отримали сертифікат підрозділів НАТО першого рівня. Та й надалі військовий альянс братиме їх на навчання. Тож наші спецпризначенці підготовлені за стандартами кращих армій світу. Там, де ми, там перемога. Один із дивізів морських піхотинців скоро лунатиме на полях боїв на Сході. Хлопці готуються до участі в антитерористичній операції. Олена Горячева, Олена Астахова, Олексій Уманський, Максим Флут. Факти ICTV. Звільнений Слов'янський, ще три райони Донбасу будь-якої миті можуть залишитися без водопостачання. Снаряди терористів зруйнували водонапірну башту. Нині воду подають, але працівники станції бояться, що буде, коли настане зима. Адже мороз може порушити весь технологічний процес. Наразі чиновники шукають гроші на ремонт старої станції. Треба щонайменше 6 мільйонів, на модернізацію – 14. Слов'янську та ще трьом навколишнім районам загрожує нова біда. Регіон може залишитися без води. Стара фільтрувальна станція дуже постраждала під час бойових дій. Кілька снарядів поцілили на територію, пошкоджена водонапірна башта. Тепер її можна наповнювати лише на третину. Порушено роботу фільтрів та освітлювачів. До того ж, один із них тріснув і протікає. Знищений водовозний автомобіль. Нині співробітники водоканалу подають воду, але занепокоєні, бо похолодання може зруйнувати технологічний процес. От взриву втріснув освітлитель. Третій освітлитель дав течь, і четвертий освітлитель повністю зараз остановлений. Регентне господарство нарушено, стекла повилітали. В зиму ми з ним не війдемо, тому що все замерзне, реагент замерзне. При которого реагент працює при плюс 9 градусах, якщо він ніже, він вже не працює. Фільтрувальну станцію здали в експлуатацію ще 1974 року. Попри планові реконструкції, вона застаріла. Місцева влада давно запланувала звести нову. На це отримала гроші і навіть збудували споруду і підвели труби. Але на цьому зупинилися. Виділено на неї було цільовим кабінетом міністрів около 29 мільйонів. Ангар, вот этот они построили, освоили 6 миллионов, а в августе она должна запуститься. С фильтрующими, то есть без хлорки, без вот этих всех вопросов, то есть стоит набор фильтров, которые время от времени автоматически промываются, когда забиваются. Деньги все 100% перечислены подрядчик. Де поділися виділені державою гроші, нині з'ясовують слідчі. А тим часом слов'янські чиновники думають, як не залишити регіон без води. На ремонт старої станції треба щонайменше 6 мільйонів, на модернізацію – 14. Кажуть, є резерви, але потрібен час. А напівзруйнована водонапірна башта може підвести будь-якої миті. Аркадій Танкеєв, Артур Шагалін, факти ICTV. Він хотів, щоб його село розквітло, але, на жаль, вже не побачить цього. На Тернопільщині жителі Дунаєва згадують земляка та патріота України Сашка Капіноса на прізвисько Кремінь, який 18 лютого загинув на Грушевську. У селі нині відкрили спортзал та вперше за 20 років для малюків відчинять свої двері дитячий садочок. На честь учасника революції гідності в Дунаєві встановили постаменти з зображенням Олександра. За півроку від важкої втрати не оговталися ані батьки, ані односельці, та світла пам'ять про Сашка Капіноса буде вічно в їх серцях. Отак розумом йду на могилу, а в душі серцем чекаю, що вже вернеться. Додому Сашко Кремінь уже ніколи не повернеться. Втім, у серцях батьків і сотні односельців віджитиме завжди. У День незалежності України земляків шанували світлу пам'ять щирого правдолюба та рідкісного патріота, 29-річного героя Небесної Сотні, який загинув 18 лютого під час сутичок на Грушевського. Покій усопшого раба твоєго, приснопам'ятного Олександра. Радісті з присмаком гіркоти. Такого свята в селі ще не було. Рідний Дунаїв нарешті розквіт, бо так хотів Сашко. За півроку після смерті героя тут втілили в життя всі його задуми. Єдиний на декілька сіл спортзал, який хлопець самотужки облаштовував у підвалі. Урочисто відкрили для місцевої молоді. Сучасні тренажери та спортінвентар придбали батьки Сашка за гроші, які дала держава та зібрали люди, аби підтримати родину. Як Сашко Капінос почав його робити, ми почали йому його допомагати, але так сталося, що він не зміг довести його, і ми з хлопцями тут робимо, довели його до кінця, і хочемо, щоб люди сюди ходили, займалися тут. Люди нам велику допомогу дали.
Ви знаєте, ніяка допомога не верне мені сина, це 100%. І отак, як ці всі кошти, ми їх вирішили вкласти у справу, яку хотів би зробити Сашко, але він би її настільки не зміг би зробити, а він для села хотів дуже багато зробити. Уперше за 20 років двері для півсотні місцевих малюків відчинив і оновлений дитячий садочок. З вересня тут збиратимуться дітвора з 4 навколишніх сіл. Місцеві мами тішаться, що тепер не доведеться возити дошкільнят у найближчий заклад за 10 кілометрів або кидати роботу, щоб доглядати за дітками вдома. Відкрити садочок вдалося за майже 700 тисяч гривень, які дали чиновники та благодійники. Мами зможуть вільно ходити на роботу, діти будуть краще розвиватися і будуть дружніші, садочок будуть більш розвинуті. На знак подяки та на згадку львівські скульптори увічнили героя Небесної Сотні Сашка Капіноса, створивши пам'ятник, який встановили на центральній площі села край дороги. Відтепер цей постамент патріота нагадуватиме всім про революцію гідності та спонукатиме жити по совісті і для людей, як це робив він. Він першим в районі в нас відкрив пам'ятник борцям за волю. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник нашому герою, герою України, герою Небесної Сотні Олександру Капіносу, який віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Час лікує, але душевна рана досі болить. За півроку після загибелі Сашка Капіноса з важкою втратою не змирилися ні батьки, ні односельці. За свій короткий вік герой зробив більше, аніж дехто за все життя. І тепер він житиме вічно в серцях дітей, молоді та старшого покоління, адже боровся за правду та любив Україну. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Біда не буває чужою, і, схоже, українці за останні півроку це добре зрозуміли. Навчилися подавати руку допомоги всім, хто страждає. Ми багато розповідали про волонтерів та просто людей, які збирають гроші на амуніцію для бійців на Сході, їжу та одяг для переселенців. І от ще одна історія про киян, які поставилися небайдуже до багатодітної родини кримських татар. Одна жінка-волонтер написала у Фейсбуці, в яких умовах вони живуть, і за 2 місяці помешкання вже було не впізнати. 4 багатодітні родини кримських татар заїхали в цей занедбаний корпус дитячого табору на Київщині на початку червня. 12 дітей і 8 дорослих оселилися в таких умовах. Ось грибок і пліснява на стінах, стелі і підлозі, заіржавілі крани. Ні помитись, ні в туалет сходити. Коли волонтерка Оксана Лазебник це побачила, здригнулась і попросила всіх небайдужих привезти те, що лишилося після ремонту. Буквально за неділю у меня сюда стояли машины в очереди. Люди привозили по метру плитки, по 10 метров, по полмешка церезита, кто-то какое-то ведро клея. То есть я уже не успевала просто фиксировать, что сюда ведется. Мне только отзванивались и говорили, а что еще нужно? И честно, я просто горда тем, что я живу на Украине и что я тоже украинка. Я от всей души всем благодарна за помощь. Я сразу узнала свой вагончик и очень обрадовалась, что он наконец-то полезен кому-то и что именно этим людям он пригодился. Ніна Чередіонова віддала рукомийник, який у її ванні був завеликим. Інші люди приносили світильники, змішувачі, труби і кахель. У кого скільки було. Встановлювали сантехніку, вирівнювали стіни, шпаклювали і клеїли шпалери новосели чоловіки самі. За освітою вони викладачі та водії. Їх настільки захопило бажання киян допомогти, що робота нагадує мережевну архітектуру. Хто скаже, що цей кахель між собою не поєднюється? Во-первых, у нас жони з нами, сім'ї, діти маленькі. Для них создать хоть минимальні условия, во-первых. Во-вторых, ми прийшли і повинні сісти і нічого не робити, що ли? Як це розуміти? Во-первых, ми прийшли, щоб після нас осталось більш-менш нормальне, а може бути навіть і хороше впечатлення, що ми не прийшли там розрушати або прийти сісти на готове. Як ви? Ми не можемо сидіти без роботи. Для своїх доброчинців татари влаштували святковий обід зі смачним пловом. Все, що тут у нас є, це практично как бы, нам предоставили волонтери. Волонтерская служба. Все. И люди, которые хотят помочь нам обустроиться на новом месте, которые сочувствують тому положенню, в якому ми оказалися. Аби не переривати ланцюжок доброти, 4 жінки печуть пироги на схід для бійців АТО. Ірина Шлепніна, Юрій Іщенко, Факти, ICTV. Ну і далі на ICTV огляд преси. От, зокрема, пишуть, що дає учасникам антитерористичної операції закон, який прирівняв їх до учасників бойових дій. З
Закон, який прирівнює учасників антитерористичної операції до учасників бойових дій, днями набув чинності. Згідно з документом, бійці АТО матимуть 75% знижку на квартплату і користування комунальними послугами. Також вони зможуть безкоштовно щороку проходити медичне обстеження, санаторно-курортне лікування, отримувати медикаменти. А ще учасники АТО не сплачуватимуть за проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Більше про пільги розповідають факти. Дивитися в майбутнє з тривогою українцям не звикати, а осмислити і прийняти ситуацію завжди допомагають діти. Коментарі вирішили дослідити феномен українського дитинства в різних аспектах. Скільки сьогодні коштує народити і виховати дитину в нашій країні? Звідки береться емоційна інфантильність нового покоління? Чому українські дітлахи опиняються на вулиці? Відповіді на ці та інші запитання на шпальтах видання. Анастасія Феченко, Факти ISTV. Фестиваль національних культур «Карпатський Вавилон» два дні розважав жителів і гостей Ужгорода. Усю центральну частину міста заполонили сотні учасників дійства. У національних костюмах багатьох народів, що населяють Закарпаття, вони танцювали, співали та влаштовували флешмоби. Мета ж фестивалю благородна – підняти рівень патріотизму та етнографічної культури населення, особливо молоді. Та ще й зібрати якомога більше грошей для українських військових. На фестивалі встановили і зафіксували рекорд України – накрили найдовший гостинний стіл. В Ужгороді влаштували «Карпатський Вавилон» – фестиваль національних культур. Зібралися сотні учасників у народних костюмах національностей, які проживають на Закарпатті. Співали народних пісень, танцювали та вчили гостей свята найпростіших рухів. Дуже цікаво, ми дуже раді, що сюди потрапили. Дуже задоволені. Ми дуже любимо Україну, Львів, Ужгород. Та не получалося, але пробувати завжди треба. А танцювати та взагалі? А що в такому моєму віці? Ну, що то там? Показали, ну, так, показали, що я колись теж, як була молода, я теж танцювала. Ну, а тепер ще попробувала, вспомнила молодість. Дійство тривало два дні на майданах і набережні міста. Учасники і гості фестивалю разом молилися за Україну, співали гімн і влаштували ходу в народному вбранні. Старт їй дали звуки трембіти. Організатори «Карпатського Вавилону» запевняють, мета дійства благородна – підняти рівень патріотизму та етнографічної культури українців, особливо молоді, та ще й зібрати гроші для українських військових. На святі готували страви різних народів, їх продавали. Трошки допомогти людям відволіктися від тої важкої ситуації, щоб хотілося йти вперед. Тому основна ідея є об'єднатися заради одного миру, заради щастя людей. Тисячі туристів приїхали сюди, долучилися до доброї справи, купували спеціально виготовлені сувеніри, магнітики, браслети, значки із зображенням озброєного закарпатського ведмедика. За два фестивальні дні активісти зібрали понад 10 тисяч гривень для війська. Ми підтримуємо в основному закарпатських військових і нашу гірську бригаду, і ті, хто в нас в гвардії. Тобто є в нас список потрібних речей, нам дзвонять, звертаються. Багато ще гарних тут речей, то я так розумію, що то йдуть ці кошти туди на допомогу нашим солдатам, що нас обороняють. Дуже їм вдячні тим, хто це все виготовляє. На фестивалі ще й встановили рекорд України. Накрили найдовший гостинний стіл – 51 метр 60 сантиметрів. За ним сотні людей куштували страви різних народів світу. Дуже приємно, що цей рекорд був зафіксовано в категорії вперше – масові заходи. І таким чином йому не потрібно було перебивати якийсь інший рекорд. Так? Ну і я радий, що рекорд зафіксовано, що було встановлено його. Закарпаття за тисячолітню історію показало всім приклад національної толерантності. Тут мирно живуть представники майже сотні різних народностей. Тож і фестиваль «Карпатський Вавилон», кажуть організатори, символізує єднання заради миру. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ISTV. Я так розумію, Андрію, що фестивалю, приміром, боксу 6 вересня не буде. Ну, бокс не відміняється, бокс переноситься. Справді, бій Володимира Кличка та болгарина Кубрата Пулєва не відміняється, а переноситься. Поєдинок мав пройти 6 вересня в Гамбурзі, і в ньому Кличко молодший повинен був захищати свої чемпіонські пояси. Але на тренування в австрійському Гоїнгу українець травмувався. За неофіційною інформацією, Володимир пошкодив сухожилля, тому не може продовжувати підготовку до бою. Двобій не скасований, а перенесений. Коли саме відбудеться, поки не відомо. Втім, зрозуміло, що це станеться щонайменше за 2 місяці.
Далі про футбол. Матч відповідь раунду плей-офф Ліги Європи між харківським «Металістом» і польським «Рухом», який пройде в Києві, судитиме французька бригада арбітрів на чолі з Тоні Шапроном. Цей рефері вже обслуговував поєдинок харків'ян у 2010-му, коли «Металіст» вдома протистояв ПСВ. Інші дві українські команди зіграють на виїзді. Дніпро у Спліті проти Хайдука, а Зоря у Роттердамі проти тамтешнього Фейнорда. Однак то буде в четвер. Сьогодні ж матчі Ліги чемпіонів. Надскладне завдання сьогодні у французького «Ліля». Команда Рене Жерара поступилася вдома «Порту» 0-1. Тому сьогодні доведеться грати у непритаманному для себе стилі – атакувальному. У португальців вже, хоча їх і влаштовує нічия, є всі шанси вибороти четверту перемогу з чотирьох у цьому сезоні. Шотландський «Селтік» у першому матчі раунду плей-офф зіграв на виїзді 1-1 проти «Марібора». І, здавалося, є всі шанси забезпечити успіх у «Глазго». Однак останній поєдинок внутрішнього чемпіонату насторожує. Кельти програли вперше за 6 місяців. Британські нишпорки зафільмували, як приватний літак «Манчестер Юнайтед» привіз Анхеля Ді Марію до Манчестера. Сьогодні 26-річний футболіст має пройти медогляд. Сума трансферу стане рекордною для британського футболу – 100 мільйонів доларів. Вже офіційно вдруге в кар'єрі Маріо Балотеллі покинув Мілан. І знову Супер Маріо опинився в Англії. Щоправда, в іншому клубі. Італієць підписав угоду з Ліверпулем. Сума трансферу – 16 мільйонів фунтів. Новачок мерсисайців навіть встиг відвідати матч своєї нової команди. У центральному поєдинку другого туру англійської прем'єр-ліги Ліверпуль на виїзді поступився колишній його команді Манчестер Сіті 3-1. Олександр Якуба, Факти ICTV. 11 медалей і 8 місце на континенті. Такий підсумок виступів збірної України на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який фінішував у Берліні. Напередодні наша команда повернулася додому. 4 нагороди і єдине золото в команді на рахунку спортсменів і синхронного плавання. 6 медалей виграли з трибуни у воду і одну бронзову нам приніс Андрій Говоров у плаванні. Ці змагання стануть ключовими у визначенні підготовки на наступні 2 роки, які передують Олімпіаді в Бразилії. Будет отобрана, скажем так, группа ведущих спортсменов, которые выступили успешно на основных соревнованиях этого года. И из них будет сформирован, ну, для них будут делаться максимально, так я скажу, комфортные условия для подготовки. Из тех людей, которые у нас есть на сегодняшний день в сборной команде Украины, есть спортсмены, которые могут подготовиться и выступить очень успешно на Олимпиаде и подняться на пьедестал. Не пасе задніх і молодь на других літніх юнацьких Олімпійських іграх, які тривають в китайському Нанкіні. Ще 2 медалі напередодні вибороли українці. Другою в стрибках у воду стала наша Ганна Красношлик. 18-річна спортсменка поступилася тільки у господарці змагань. Бронзу на рахунку 16-річного борця греко-римського стилю Олексія Масика. Таким чином, за 2 дні до завершення змагань в Україні 21 нагорода. Кілька нервових миттєвостей пережили фіналісти забігу на 400 метрів з бар'єрами. Китаєць Ксю Жиханг та Мохамед Йолас із Тунісу одночасно перетнули фінішну смугу. Лише фотофініш визначив, що китаєць був на якусь мить швидшим. У жінок у потрійному стрибку золото з власним рекордом виграла француженка Яніс Есмеральда Девіс. Її результат – 13 метрів і 33 сантиметри. Забіг на 1500 метрів у жінок прогнозовано виграла ефіопка Кокебаб Алемо – 4 хвилини 14 і 38 секунди. Немов зачаровані для Сергія Стаховського корти відкритого чемпіонату США Flushing Meadows. Четвертий рік поспіль українець не може подолати бар'єр першого кола US Open. Цього разу у стартовому матчі українець у 3 сетах поступився італійському тенісисту Андреасу Сеппі. Проте впевнено прийшов далі сіяний 5-м канадець Мілош Раоніч. Своє бажання піднятися у топ-3 світового рейтингу він довів перемоги над японцем Таро Даніелем, також у 3 сетах. На партію більше довелося грати переможцю US Open 12-го року британцю Енді Марі. Шотландець натрапив на опір з боку нідерландця Робіна Хасе. 6-3, 7-6 та 1-6 і 7-5 на користь Марі. Вольову перемогу в жіночій сітці здобула дворазова тріумфаторка американського турніру Венус Вільямс. Після поразки у першому сеті 2-6 від японки Дати Крум, американка зібралася і взяла 2 наступні по 6-3. Цікаво, що останнє Венус вигравала US Open ще 13 років тому. І вже о 12:45 наступна порція новин. Так що не залишайтесь на телеканалі ICTV. Ми шукаємо нову інформацію і заодно читайте нас на сайті Факти ICTV.ua. Доброго дня. Доброго ранку вам.